зустрічалися в форматі члени виконкому, депутати міської ради, журналісти, фахівці міської ради. Прийшли до висновку, що ми готові розглядати підняття тарифу, будемо розглядати підняття тарифу до 4 гривень за виконання перевізниками певних умов. Перше, це встановлення, ну це таке технічне, але, скажімо так, ми запропонували їм наша позиція. Перше, це встановлення GPS-навігації на всі автобуси, щоб ми мали до неї публічний доступ, щоб і чернівчани, і влада могла бачити режими роботи, як працюють, чи є машини на рейсах, чи на лініях, таке інше. Наступне, ми будемо переглядати сітку маршрутних таксі, там, де, ну, маршрутних автобусів, там, де вони накладаються один на одного. Адже згідно постанови Кабінету міністрів, в випадку, якщо заповненість маршрутів нижче 50%, органи місцевого самоврядування мають право прийняти рішення про його закриття. Мова йде про ті маршрути, які накладаються один на одне на тривалій дистанції, що приводить до відповідно розпорошення пасажиропотоку і зменшення, ну, рентабельності на цих маршрутах. Крім того, ми просили перевізників забрати заяву з суду, згідно якої вони намагаються скасувати нове рішення, ну, рішення виконавчого комітету з новими правилами пасажирських перевезень, проведення конкурсів і типовим договором, тому що тоді під питанням стоїть взагалі проведення цих конкурсів. Ми готові виставляти ці конкурси на конкурс пакетні маршрути, які включають в себе дуже рентабельні, які ми знаємо, це в центральній частині міста, і відповідно маршрути не менш рентабельні на периферію. Крім того, звернувся до членів виконавчого комітету, до депутатів і відчув, що маємо підтримку про те, щоб 13 соціальних маршрутів, які у нас перевозять мешканців в віддалені райони міста та, скажімо так, на дачі в літній період, щоб були передані згідно чинного законодавства на конкурсних засадах міському комунальному підприємству Чернівецьке тролейбусне управління. Щоб ми, по-перше, змогли наростити кількість автобусів, які у нас є, для того, щоб не мати більше в житті таких прецедентів про якісь страйки, про те, що можуть бути мешканці лишитися без транспорту. По-друге, для того, щоб забезпечити пільгове перевезення в повному об'ємі згідно законодавства на цих маршрутах. Механізму сьогодні немає ще, але є механізм, це фінансова підтримка тролейбусного управління, яким міська рада може перерозподіляти кошти з бюджету на виконання цих потреб. Перевізники самі сьогодні зголосилися возити 27 тисяч чернівчан безкоштовно. Ще, правда, не визначили ми, в якому об'ємі, в який час, на яких маршрутах. Я все ж таки наполягаю, що це має мова йти не про 25 тисяч якихось певних пільговиків, а про 70 тисяч пільговиків, які у нас є, які згідно закону мають право на пільгові перевезення. Ну, процес іде, єдине, що ми, повторюсь, ми сьогодні дали зрозуміти про те, що ми готові піднімати. Це може зайняти певний час для того, щоб це було законно. Будемо намагатися зробити це максимально швидко. Попередили перевізників також про те, що у випадку, ну, ті підприємства, які допустять порушення договору, які призупинять, скажімо так, перевезення, вони не будуть допускатися.